Блум шукає інформацію про своє минуле. Вона прагне підтримки Брендона, однак від нього віє прохолодою, до того ж з'являється загадкова красуня. Блум дізнається, що Брендон – справжній принц Ерклеонський. Усе, що вона знала, виявилося брехнею. Їй хочеться лише одного – втекти додому. Хранителька сили дракона. Стелла. Усі зібралися. Блум, сподіваюся, ти хочеш повідомити справді щось важливе. Бо я саме упорядковувала своє взуття. Боже мій, ти переосмислила свої пріоритети? Пріоритети тепер на місці, на відміну від звимин. Мені треба з вами поговорити. Серйозно. Що сталося, Блум? Я давно про це думаю. І після випадку у Червоному фонтані. Я вирішила піти з Алфеї. Ну от. Що? Через якусь дрібницю? Воно того не варте. Забудь про Брендона, Скай, чи як там його. Ти сама по собі. Блум, у тебе надзвичайні сили. Не марнуй їх. Ти хочеш отак відступитися, не дізнавшись, що на тебе чекає? А як же твоє походження? І таємниця, пов'язана із Дафні? Техно, мені байдуже. Краще про все забути. Мені не місце у цьому вимірі. І я це відчуваю. Послухай, Блум. Подумай як слід про те, що хочеш зробити. Флоро, повір, я усе обдумала. Брендон обманув мене. Чому він видавав себе за сквайра принца Ская, коли сам був принцем? Тому що я не принцеса. Тут усі особливі, надзвичайні, а я ніхто. Вони зрозуміють. Мені прикро, Кіко. Ходімо. Okay.
їх не забуду. Прощавай, Магіксе. Саме так. Вона сказала «Прощавай, Магіксе» і зникла. Пішла. Отже, фея здалася. Вона подалась додому. Сестри, послухайте. Мамо! Ми давно чекали цієї нагоди. Без подружок із Вінкс Блум стане вразливою. Мамо! Так. Гардинія, зустрічай. Вітаємо в Гардинії. Все гаразд, ти не повинна нічого пояснювати. Ти зробила вибір, і ми його поважаємо. Сподіваюсь, ви не сердитеся. Сонечко, чого нам сердитись? Ти ж наша люба донечка. Я пропустила цілий рік школи. Ви ж хотіли, щоб я продовжила навчання, а я вирішила. У мене таке враження, що я вас підвела. Насправді, ви теж так думаєте. Я вмію бачити. Наступного року підеш до школи. Ми раді, що ти вдома. Я бачу справжнє почуття. Ви ні з кілечки не раді. Так-так, хто повернувся? Розумниця Блум. А як там коледж для обдарованих? Дивно, що ти вдома. Заняття ще не скінчилися. Привіт, Міці. Знаю, тебе вигнали. Ні, я сама пішла. А як же? Немає значення, головне, ти облажалася. Чарівна Блум, ти у серці назавжди, і в небесах, чи на землі, ти знаєш всі таємниці чарівні, ти звільни свої мрії, світлі відпусти, і ти відчуєш, хто що? Чому ви не повідомили мені? Ми подумали. Що? Що, можливо, я не помічу? Як ви могли? Ви ж подружки Блум. І дозволили їй піти, не спробувавши зупинити. Це не так. Міс Музо! Добре, добре. Поговоримо іншим разом. А зараз можете йти. Ви чули? Я ж казала, що треба попередити Фарагонду. Так, можливо. А що якби Блум передумала? І повернулася б? На жаль, ні. Визнаймо, Блум пішла назавжди. Тоді я її поверну. Рожеві гвоздики? Пробачте, місіс Дживс, їх не залишилось. Мамо, ще трохи є. От. Дякую. Приємно, коли помічниця вміє чаклувати. Мене навчила Флора. Ти сумуєш за подружками. Mm.
Я знала, що вона не витримає. Її не місце в Алфеї. Але й тут Блум не раді. Ми покладемо край її стражданням. От побачиш, я швидко звикну до місцевого життя. Я ж правильно зробила. Дуже дякую. Теж мені, друг. Блум, як справи? Ти розмовляєш сама із собою? Тю-тю! Це приємніше, ніж із тобою, Міці. Яка злюка. Що, чи ти іспит провалила? Пробач, я й забула, ти ж не ходиш у школу. Бувай. Я все надолужу. І все одно відставатимеш. Яке тобі діло? Дай мені спокій. Уяви, що мене не існує. Без проблем, Блум. Ти і так ніхто. І з мене досить. Ні. Ні. Що? Ні. Так їй треба. Ходімо додому. Ні, Люба. Привіт, Блум. Ми навідалися до твоїх батьків. Можна їх так називати? А тепер заберемо те, що належить нам. Давай, Огре. Вона твоя. Що? Я тут, Бовдуре. Ти пошкодуєш, що напав на моїх батьків. Отже, Блум, ти хочеш битися? Стормі, берися до справи. Із задоволенням. Готова здатися? Ходімо додому. Насувається гроза. Гаразд. Хай так. У нас ще є козир. Козир? Мої батьки! Ми не відкриваємо усі карти одразу. Блум! Мамо, тату! Навіщо ви це робите? Що ви хочете? Зробити тебе нормальною. Нам потрібна твоя сила. Ні за що! Ви її не отримаєте! Ви лихі і жорстокі! Неправильна відповідь! Ah!
неймовірна нікчемна фея. Здавайся, Блум. Боротися марно. Нам потрібен вогонь дракона. Люба, ти ж знаєш, що наші три прародительки знищили доміно, щоб добратися до нього? Вони усвідомлювали силу вогню. Їх би ніщо не зупинило. Вони майже домоглися свого. От тільки твоя старша сестра, німфа Дафні, все зіпсувала, врятувавши тебе. Дафні? Її вони позбулися. Але перш ніж вони це зробили, Дафні сховала тебе у потаємному місці подалі від батьківщини. А яке вам діло до давно минулих подій? Ми продовжуємо справу наших предків і закінчимо їхню місію, так, сестри? Так. Наші прародительки були старими і виснаженими, а ми юні і сильні. Вам доведеться битися зі мною. Невже? На жаль, тобі ніхто не допоможе, принцесо. Чому ти звеш мене принцесою? Як зворушливо, ти її досі не знаєш? Люба Блум, ти донька короля і королеви Доміно. Ти остання єдина спадкоємиця трону. Ти хранителька найпотужнішої сили у Всесвіті. І дуже скоро ця сила належатиме нам. Вона твоя, сестра. Я не зволікатиму. От і все. Нас ніщо не зупинить. Готові? Так. Ще пак. Велична мить. Ми от-от станемо найсильнішими відьмами в історії Чарівного Виміру. Непереможними. Поквапмося. Я починаю нервуватись. Вакуум. Гей, що сталося? Нічого, дурню. Забираємося звідси. Я не жартую, це був мій скутер. Так, а вже ж. Слухай, Міці, тобі треба перепочити. Тату? Блум? Люба? Ні, вони повернулися. Стелла! Блум, що сталося? Трікс, знайшли мене і напали. Вони надто могутні. Вони забрали мої сили. Блум, повертайся в Алфею зі Стеллою, щоб усе владнати. Твоя мама має рацію. Ти одна з найсильніших фей у світі. Ми помстимося. Діючи разом, ми зможемо розібратися з Трікс і завадити їхнім лихим планам. Ми з тобою. Я вас люблю. У наступній серії Рівен дізнається про підступність Дарсі. Трікс забрали вогонь дракона, який живив сили Блум. Невже вони задумали напасти на Алфею і Червоний фонтан? Усі гуртуються перед загрозою, але в Чарівному вимірі панує хаос. Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».